потрапивши на подвір'я любителя орнітофауни Узгородця Ігоря Олексина, відразу пригадались древні єгипетські фараони разом з царицею Клеопатрою. Їхні зачіски нагадали комірець золотого фазана. Невже в ті часи люди настільки поважали мешканців навколишнього світу, що навіть моду диктувала сама природа? А я завжди кажу, це не як Клеопатра, це Клеопатра, як в нього. То люди з природи все беруть. Танці, одежду, люди все окупірують природу. Золоті фазани живуть в гірських районах центральної частини Китаю та в лісах південно-східного Тібету на висоті близько 2000 метрів над рівнем моря. Перші золоті фазани були завезені в Європу в кінці 19 століття. В природі ці пернаті надзвичайно лякливі. Чого не скажеш про Петьку, підопічного Ігоря. Красень фазан не боїться людей і любить жіноче товариство, особливо з приходом весни. В природі є червоний, люди ще вивели жовтого, такого самого, лише жовтого. Да, це такі, о, то він так, він розпускається, це означає, що йому він себе комфортно почуває. Такі, як себе комфортно почувають, вони тоді і їдять з руки, тоді вони і танцюють, і співають, і все. А якщо в них шок, то вони таке сидить ніяке. Ну, взагалі, біля людей йому комфортно. Він навіть деколи випущу, він так співає, тукує, як кажуть, фазани тукують. Ну, коти кукурікають, фазани тукують. Йому вже десь 4 роки, в нього тато був такий, ну вже помер, там якусь інфекцію мав, то той був такий ручний. Він, як весна, бачить жінок, все, біжить. Він, справа в тому, що він виріс без фазанів, і він людей сприймає як за свою особу. А весна, природа требує свою, да. І він людей сприймав як за свій вид. Да. Колір набирають вони після року. Ну, бачите, він вже хоче танцювати. Як малюків віддаєте? Малюків дуже тяжко вирощувати. Вирощувати, бо їх фазані переважно вирощують в вольєрах. Ну, в вольєрі їх дуже тяжко виростити, бо він як росте, в нього організм формується, йому треба все ті мікро, всі вітаміни для організму, щоб рос, все то теж потрібно. А в вольєрі того немає. То все є в природі. Природі. І я їх стараюсь вирощувати отут. Вони в мене бігають по цьому. То головне, в перший день я їх якби забираю від кочки, бо кочка куди його поведе, нікуди не поведе. Я забираю від кочки, і в перший день треба з ними контактити. І вони тоді людину сприймають як за свій вид, і вони її не шугаються, і вони її слухаються. Слухають, коли маленькі, Я їх тут випускаю, а потім, коли треба, ну так, випущу, там, вони, коли сонечко, жарко, я їх випускаю. А коли треба, їх кличу, так, і це, і вони прибігають, і я їх закриваю, коли сонце зайде, чи що там. Їх дуже тяжко, бо вони, знаєте, вони трошки перемерзли, в них зразу інфекція та якась така, ну, розумієшся, в тих хворобах. Так, іди, Петька. Своїх побачив, вже танцювати хоче, там, курочки ходять. О, він так як балеріна, так ти так бігає смішно, дивіться, як балеріна, о, побіжав. Приручити птахів нелегко. Щоб вони стали довірливими, необхідно людині пристосуватись до їхніх повадок. На відміну від собак, птахи образи рідко пробачають, особливо від свого господаря. Інколи доводиться просити у пернатих і вибачення. Я з ним поводжусь не як я захотів його так, зробив так. Я так роблю, як він любить. Бо як я буду робити так, як я хочу, він через 2 дні чухне від мене, полетить і все. Він любить, щоб йому руку так поставити, от він сам запригне. Перед ним, так. Якщо брати так, він не любить. Є такі птахи, в них в природі є таке закладено. Якщо їх так ловлять, він навіть може пір'я скинути. То пса можна, от. Сидіть, лежать, його обідеш, а він тобі пробачить. Так тобі не пробачить ніколи. Я його деколи не так візьму, знаєте, він розмічається. Людей ні, а мене кусає. Бо я свій, свого можна, чужих ні. Петько, пробач. У нас на Закарпатті водяться мисливські фазани. Ця самочка вилупилася із яйця, яке знайшли під час косіння в середньому Ужгородського району місцеві жителі і принесли Ігорю. Навіть їй повезло, тому що, наскільки я знаю, мисливці, вони охотяться лише на самців.
Дівчинок не можна стріляти, я так знаю. Ну воно питає, каже, та що, можна, але просто в них рахується як западло. Як не по... застрілиш дівчинку, то на тебе всі криво дивляться. Да. Бо дівчинки, вони створені для продовження роду, і їх не можна стріляти. Да. А я кажу, на одного хлопчика полагається, якби природять там 6-7 цих дівчинок, ну, самочок, і самців відстрілюють. Бо в принципі, якби було дуже багато самців, то вони весною би билися між собою, і ну, продовження роду би не було таким, як треба. Да. Я проти охоти, звичайно, я проти того, щоб стріляли, але просто, якби було, кажу, що є одно, що їх багато хлопчиків, ну, вони б'ються, вони не жорстоко б'ються. Так, ні, тримайте руку, не рухайтеся. Ще. Живий, хоче бігати. Для виведення фазанів Ігор тримає спеціальних пухових курей. Вони дуже хороші кочки. Вони в рік там до 5 разів клокають. Бо такі наші звичайні такі несучки ті мали. А я під них, я фазанів вирощую під них. Вони красиві. Да. Бо фазанчики, вони легенькі. І вони дуже акуратно сідають на фазанчики. Фазанчики, як вилупляться маленькі, вони дуже ніжні. Така звичайна курка, вона їх лапами бац-бац потуче. Достойно доповнює родину фазанових павич Пашка. То такі павліни це живуть в Індії, в природі. Це природні павліни. Бо є багато павлінів, які вже люди вивели. Він дуже любить отак. Ой, так, бачите, він навіть очі так закриває. Йому як так, і пас. Шуму він не боїться, бо я його з дитинства додому заношу. Я його заношу додому, привчаю до шуму, до звуку. Як люди дехто кажуть, так, боїться шуму, він має стрес. Боїться, візьміть вокзал, там живуть голуби. Який там шум? Там поїзда, все. Але птах, там гнізда роблять на тим. Він з дитинства то шум чує, все, для нього то нічого. Тварини люблять, щоб їх гладили сильно. Що там чесали, так. Птахи ні, птахи люблю, щоб їх гладили, але так легенько. Легесенько, так. Він як хтось руку ставить в когось кольце, і він так розглядається, чи манікюр. Ой, то він такий, да, він такий у нас любопитний, такий хлопчик, любопитний. Вони в травні дуже вже агресивні, бо тоді якби брачний період настає. Вони дуже тоді вже міняється характер, дуже міняється. У нього є оці шпори, я вам зараз покажу тут внизу, вони знизу. Оці, бачите? Остре таке, бачите, як стекло, да, шпори, то вони б'ються, то він скаче, він так скаче і так може шук як лезвим до того. Да, воно таке, вони в природі так б'ються, він як захищається, вони скачуть і так, шук, оце, тут як порізатись можна. Залюбки Ігор спілкується з голубами. Це така порода якубіни, вони дуже теж пугливі, дуже птиці. Птиці дуже пугливі, але вона така дівчинка, вона чесна, така любить, щоб з нею говорити, так. О, така хороша вона. Це хто тримає голубів, той знає. Вона, мабуть, з чоловіками тільки спілкується. Ні, вона з людьми так собі, так, да, хороша така. Дивиться на мене, так. Да. А вона така як ракушка, вона закривається і відкривається. Коли хоче, закриється, коли хоче, відкриється. У пташині сім'ї Ігоря є і водоплавні пернаті, у яких своя історія. Ну це порода каюги. Вони живуть в Америці, десь живуть, і там такі зелені кайки. Це качка в мене виросла в мене, і я її якби, ну, купили її для дитини. Її купили. Якби вона дуже ручна, дуже до людей тягнулася, людям полюбилося її взяли як для дитини. Але в них, напевно, не було таких умов належних, яких треба, і часом принесли назад. І я її залишив в себе, не буду розповідати, як що. Маленько вона в такому була стані нехорошому, і я її лишив в себе. Мені бувають такі випадки, що приносять назад, але я вже то, що мені принесли назад, я їх вже нікуди не віддаю, я лишаю собі. Це лебедятко. Під час лютих морозів врятували небайдужі природоохоронці громадської організації із захисту безпритульних тварин «Допоможи другу». Поэтому лебедю позвонила девушка, она говорит, я уже и в МЧС звонила, и в полицию, звоню вам, лебедь примерз ко льду.
Ну, а я была в городе, пришла, посмотрела. А это, оказывается, знакомый лебедь. Это из наших крестников. Мы когда-то его папу спасали, а это уже из детей этого папы. И он реально примерз брюшком ко льду очень сильно и не мог сам освободиться, уже крылышки в кровь сбил. Ну, мы его вот как раз с Игорем табі познакомились на льду. Дує по мосту, то було 26 січня, то морози такі люті були, вода вся замерша. Дивлюся, полоночка малесенька-малесенька, і качки там плавають, і лебідь сидить. Я йду і так зразу, тюк-тюк-тюк, професіонально в мене вже деякі птахи наблюдати. Туди цить, щось не то. Щось не то, качки плавають, лебідь сидить, щось не то. Бачу, якісь двоє дівчат там чи годують, чи що, непонятно на березі. Йду собі, щось не то. Треба спуститися. Бо бачу, бо поведінка в нього вже маленько сидить, не рухається, не може бути таке, що це. Думаю, не пройду, йду спущу. Спустився дійсно. А вони трошки боялися підійти це. Але я з лебідями мав справу, вже я їх руки брав, то спочатку, ну. Вже знаю, що вони не кусають, вони лише так витики роблять угрожаючі, але вони це то добродушні птахи. Там він поплавав у полоночці, виліз, і в нього животик примерз. От льда отодрали і поняли, що це ще малыш, і він сам не виживе, тому що сім'я улетіла, сім'ї рядом не було. Он как бы ще очень мало у нього опыта і знання об этом мире. Ну і от Ігор сказав, що у нього є такий вольєр в Розовці, і ми його сюди привезли. Його дивіться, він шукає собі щось там. Він мордочку пхає. Да. Бо дехто думає, о, зима, що вони їдять. А вони мають що їсти. А як він потім виходить сам з води? Я виганяю, коли я їх виганяю. Я їх тут так не лишаю, бо тут пси бігають. Да, люди ходять, я так під оглядом. Ні, я хочу тут загородити, сітку поставити, тоді буду відкрию ворота, на собі гуляю. А поки ще ні, бо люди всякі. У мене там канави. Я качок пускаю. Бачу, люди їдуть, мене не бачать. Зупиняється камер. Ну не всі, дехто дивиться, але є люди всякі. Здесь він уже підросте, прийде в себе і весною будемо випускати. І дуже би хотілося попросити ужгородців, щоб не обіжали лебедей, щоб підкармлювали їх правильно, їдою посмотрели в інтернеті, чим можна кормити лебедей, щоб менше хліба, більше каких-то зерен. Было. И это же наши уже ужгородские дети, пожалуйста, давайте о них заботиться. Это такая краса для места. Хорошо.